Дізнавшись, що в'їзд до Криму заборонений, лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв навіть не намагався перетнути межу. Навпаки, попередив людей про можливі провокації силовиків і закликав повертатись додому. Про це в окупаційному суді Армянська заявив голова ревізійної комісії Курултаю Алі Озінбаш. 3 травня 2014 року він серед багатьох кримських татар виїхав на адмінмежу Криму з Херсонщиною для зустрічі з Мустафою Джемілєвим. За його словами, там не було жодних ознак російського кордону. Разом з тим допитали і слідчого Магомеда Магомедова. За словами адвоката Миколи Полозова, він не був таким красномовним, як в матеріалах карної справи. Щодо лідера кримських татар, Магомедов фальшував справу про незаконний перетин російського кордону і недбале зберігання зброї та набоїв. За словами Полозова, саме цей слідчий пробив дироколом компакт-диск, який був долучений до справи. Как свидетель, следователь оказался малоинформативным, но свою задачу обеспечить суду демонстрацию того, каким образом производилось предварительное расследование, не очень хорошим образом. Сторона защиты выполнила, у суда, по всей видимости, тоже сложилось впечатление о том, как именно формировалось это уголовное дело и какие следственные действия следователь предпринимал или не предпринимал, а должен был предпринять в ходе производства по данному уголовному делу.